Так, значить, нам необхідно затвердити порядок денний. 28 питань. Дерденко. Доброго, шановні колеги, шановний пане Вінницький міський голова, я вас прошу поставити на голосування питання щодо внесення до порядку денного сьогоднішнього засідання, питання щодо виконання вимоги до Вінницької міської влади Всеукраїнської громадської організації «Родина Героїв Небесної Сотні» від 25 січня 2018 року. А де воно? Воно було вчора оприлюднено у шоковому доступі. Я впевнена, що ваші помічники вам... Що у нас поміклало така ситуація щодо внесення? Нічого. Відповідно до регламенту, всі питання, які вносять порядок денний, повинні попередньо обговорюватися на постійних комісіях. Тому воно підготовлене проєкт рішення відповідно. А? З голосу питання не приймається. Якщо ви хочете обговорювати питання будь-яке, яке не підготовлено належним чином, будь ласка, в різному будемо його обговорювати. Колеги, немає заперечень? Немає. Так, тоді ставимо на затвердження 28 питань порядку денного. Рішення прийнято. Нам необхідно затвердити регламент роботи, він вам розданий, я не буду зачитувати. Тому якщо немає змін, ставлю на голосування в цілому регламент роботи. Доведено. Шановні колеги, шкода, що не поставлено було питання, тому що воно є надважливим, але я його зараз мушу зачитати, тому що це звернення до Вінницької міської влади. Від імені громадської організації «Родини Героїв Небесної Сотні» – це, ви знаєте, всеукраїнська організація, яка приєднує собі всіх загиблих героїв. Шановні вінничани, події, що відбуваються у Вінниці, є неприйнятними для українців, які відстоювали гідність, що передбачає повагу до нашої культури та самобутності. На наш погляд, зараз дуже важливо нагадати, що Небесна Сотня прийняла удар на себе, щоб зберегти Україну, що герої вірили в її щасливу долю і будували спільне наше майбутнє. Недопустимим для нас став спосіб, у який 24 січня було перенесено погруддя Тарасові Шевченку з Майдану Небесної Сотні до Вінницької загальноосвітньої школи номер 22, щоб почати встановлення пам'ятника загиблим героям Майдану. Ця громадська організація звертається до нас усіх з вимогою провести місцевий референдум задля вирішення дійсного співвідношення вимог щодо встановлення пам'ятного знаку Дерева Свободи. Також ви знаєте, що вчора в інтернеті було оприлюднено звернення відкрите родичів Героя Небесної Сотні Олександра Капіноса, а також заява родичів Героя Дідича. Також вчора мені передали звернення від громадських організацій Координаційна рада Вінниччина і голови Ради Майданів, де також наша громада вимагає проведення обговорить широких громадських. Ця позиція абсолютно є тотожна до моєї пропозиції, яку я тоді вносила як депутат, коли ми обговорювали з вами проєкт рішення. Як ви бачите, місто Вінниця сьогодні потребує обговорення проведення громадських слухань. І я прошу звернути на це увагу, дослухатися до думки громадськості і провести широке громадське обговорення того, що відбувається зараз сьогодні в місті. Дякую. Дякую. Хтось коментувати буде? Я думаю, немає. Колеги, дивіться, знаєте, я б, в принципі, мовчав, пане Дмитре, по цьому питанню. Але я думаю, що ми всі прекрасно розуміємо, що відбувається в місті Вінниці. Я на це питання дивлюся зовсім з іншого боку. Завдяки певній кількості так званих активістів, в місті Вінниці розбухується національна ворожнеча, прояви антисемітизму, ксенофобії і, саме головне, підбурювання людей і тиску на родини героїв Небесної Сотні. Я це точно знаю. Які дзвінки і що говорять цим людям. І під яким тиском заставляють писати такі заяви. Мені здається, що треба просто взятися за голову і подумати, що роблять ці люди.
У нас чудовий пам'ятник Шевченка стоїть, який ми на 200-річчя народження його відкрили. В бронзі. Дійшло до того, що почали вже обговорювати питання, який вигляд і на що похожі пальчики дітей. Ще раз наголошую, з головою треба дружити. Дійсно, ганьба. Погоджуюся з цим. Це наш моральний обов'язок. Шанувати героїв Небесної Сотні. Ми прийняли з вами сконсолідоване рішення. В першу чергу хочу подякувати здоровим політичним силам, в тому числі представникам партії «Батьківщина», які прекрасно розуміють і пам'ятають, як стояли на колінах на Майдані Небесної Сотні, коли ховали Максима Шимка, і не тільки його, звідти. Я взагалі звернувся офіційно до Служби безпеки України щодо розслідування цих проявів антисемітизму. Журналісти пишуть, що вже пішло десь по російським ЗМІ. До кого на руку грає? Нема про що поговорити? То поговоріть про те, як місто розвивати. І різні напрямки, лікарні, ці школи, дитячі садочки. В своїх закладах наведіть порядки спочатку. Тому я взагалі не розумію тему дискусії. Рішення прийнято. Якщо хтось з чимось не погоджується, можете висловлювати свою позицію, подавайте в суд, куди хочете, в рамках чинного законодавства. Але демагогію ні я думаю, депутати міської ради вдаватися не будуть. А будуть виконувати законні рішення. Мало того, є інші громадські організації, які дійсно тримають сконсолідовану і правильну позицію, та яка сьогодні злободенна, я би так сказав. Чи нас війни немає на сході? Ну то погайте на руки їм. Хай вся Україна знає її сусіди, що Вінниця – центр України. Не зрозуміло, за що бореться. Або проти чого, я би сказав. Тому я думаю, що на цьому дискусію можна закрити. І до 20 лютого пам'ятник буде на Майдані Небесної Сотні. Всі погоджуються? Я думаю, що громада Вінниці, люди, які слухали сесію, самостійно можуть зробити висновки з цієї риторики, яку озвучив вінницький міський голова. Його риторика і форма подачі свідчить яскраво про його рівень розвитку культури і освіченості. Я зачитала звернення родини Героїв Небесної Сотні. Це всеукраїнська організація, в яку входять усі родини усіх загиблих героїв. Яке ще звернення має почути вінницький міський голова, щоб дослухатися до громади?